За перший тиждень травня у Сєвєродонецьку на кір захворіло 6 дорослих та 1 дівчинка. Смертельних випадків немає. За словами лікарки епідеміолога Ольги Цегельник, з квітня цього року починається зростання кількості хворих. Лікарі пов'язують це з активною міграцією населення. Хворим роблять безкоштовний аналіз крові на наявність кору у організмі. Якщо діагноз підтверджується, госпіталізують до інфекційного відділення. Хворі кором. Одна у нас лікується амбулаторно, там хіперемі хвороби, а всі решта лікувалися, проходили через інфекційне відділення для дорослих. Там же виділено 2 палати боксованих, де знаходяться діти. Оце у нас 2 малюків до року там пролікувалося, а тепер оце туди госпіталізували цю ученицю першого класу. Панацея від кору – це тільки щеплення. Для дітей вакцини є. У всіх кабінетах щеплень, поліклініках, от зараз в амбулаторіях називається, у всіх амбулаторіях так названа КПК – корь, паротит, краснуха – ця вакцина є.